Він просто перший приїхав і забив отут. Я взагалі все життя був російськомовним. Зараз я переходжу на українську мову. Майже повністю розмовляю постійно українською. Іноді щось буває, да, переходжу на російську, але намагаюся не переходити. Побратими зі мною загалом українською спілкуються. Ось, є хто російською, але мало таких. Ну, ми всі поступово переходимо. Вся Україна має перейти поступово на українську мову. У нас багато російськомовних, які до повномасштабного вторгнення говорили. Ну, вони стараються говорити, але їм легше працювати на, ну, на привичнішій собі мові, коли в бойових діях, наприклад, ти працюєш, там йде час на секунди, там хоч французькою говори, головне, щоб тебе понімали твої побратими, бо, я ж кажу, час йде на секунди, потрібно працювати. Українською, то, звісно, краще. Але не бачу особливо сенсу когось там переслідувати за те, що в нього там виходить погано українською. І він спілкується більше російською, тому що ну, різного роду переслідування, потурання, розумієте, така агресія з цього приводу, ну, вона точно не посприяє переходу, так? Тому що, в принципі, людина така істота, що чим сильніше на неї тиснеш, тим вона сильніше починає тиснути у відповідь. Я спілкуюся українською, ну я не заставляю людей спілкуватися, як вони, ну як людина навчилася, ну мені більше українська. Всі українською розмовляють і стараються всі українською, не розмовляють руською. У нас нема такого, що там той руською, той українською. У нас всі українською. У кожного своє бажання, хто хоче, хто не хоче. Я привик так і з дитинства як навчили, так я і розмовляю. На фронті ми спілкуємося мовою і українською, і суржиком, в кого як виходить. Мені не особо важливо. Мені більш важливий патріотизм хлопців, їхня сила волі, яку вони видержують, і ці всі моменти, коли переживаєш в цій машині, це все. От це важливо. Мені важливо, щоб екіпаж остався цілим, а те, якою мовою вони розмовляють, головне, щоб ми розуміли друг друга. Я думаю, рідну мову повинні всі знати, але кожен хай для себе вибирає рівень тих знань і наскільки він хоче вивчити. Вона красива, так хочеш? Ну, тут. Витягнути.